Доброчинна акція звела дружин президентів України та Угорщини в селі Ратівці Ужгородського району. Саме тут Марина Порошенко та Аніта Герцех урочисто відкрили центр медико-соціальної реабілітації дітей імені Святого Михайла. Ідея відкриття центру зародилась давно, розповідає його керівник, однак тільки завдяки небайдужим людям мрія перетворилась у реальність. Реабілітаційний центр, створений на території Ратівського дитячого будинку, має місію служити дітям. В центрі його уваги насамперед знаходиться фізична реабілітація дітей-сиріт та таких, батьки яких були позбавлені батьківських прав. Крім цього, він відкритий і для інших гостей, завдяки чому сподіваємося, що за кілька років буде здатний на самоутримання. Медико-соціальний центр працюватиме на базі дитячого будинку сімейного типу. Починаючи з 2006 року, таких будинків відкрито вже 4, в яких виховують 35 дітей, багато яких з особливими потребами. Тому відкриття такого центру завдяки допомозі Угорщини є нічим іншим, як свідченням єдності двох народів, відмітила у своєму виступі Марина Порошенко. Я дуже вдячна дружині президента Угорщини, пані Аніті Герцех, за те, що вона піклується такими проектами, і сьогодні у нас була змога разом відкрити цей центр і побачити, які тут чудові умови створені для виховання і реабілітації дітей. Цю тезу підтримала й перша леді України. За словами Аніти Герцех, вона не перший рік переймається долею дітей цього дитячого будинку сімейного типу. Відкриття ж центру разом із Мариною Порошенко дає сподівання, що це не остання благодійна акція. Цьому будинку вже 12-й рік виховуються діти-сироти, або які потрапили у складне становище. І я, як мати чотирьох дітей, дуже сильно відчуваю, наскільки важливим для дітей є сімейне середовище. Наскільки важливим є те, щоб вони виховувались та жили в любовному колі людей, які їх оточують. Відкриттю медико-реабілітаційного центру передував благодійний марафон-забіг під назвою «Ми однієї крові», учасниками якого стали лікарі з лікарні Святого Франциска та дитячої лікарні Бетезда, які знаходяться в Будапешті. Саме звідси марафонці за 4 дні подолали близько 500 кілометрів та дістались до кінцевої точки, де на фініші їх зустрічали перші леді двох країн. Як розповідають учасники марафону, під час проходження шляху вони зупинялись у різних населених пунктах із закликами стати донорами крові. Я брав безпосередню участь в організації цього забігу. Хочу сказати, що участь в марафоні взяло більше 30 людей різного віку. По дорозі до нас часто приєднувались інші люди, які переймаються долею соціально незахищених дітей. Практично в кожному місці, де ми зупинялись, закликали перехожих ставати донорами та здавати кров. Саме лікарі-марафонці наступного дня надали вихованцям дитячого будинку сімейного типу села Ратівці та Велика Добронь комплексне обстеження, яке провели у відкритому центрі медико-соціальної реабілітації. Щодо можливості його створення, то допомога повністю складалась за рахунок закордонної фінансової підтримки Голландії, Німеччини, Австрії, Угорщини. Під час завершення урочистостей перша леді України подарувала центру гусеничний сходовий підйомник. Зі свого боку, дружина президента Угорщини анонсувала виділення більше 3 мільйонів форентів на розвиток відкритого реабілітаційного центру.